Zipelor Spray втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Зараз прийшов час запросити на сцену надзвичайно сильну вокалістку, сильну артистку. Ту, яка вміє йти через труднощі, робити висновки і ставати сильнішою з кожним разом. От сімейний просмотр голосу. Ваші аплодисменти на цій сцені, Кола! Не ожидала, да? Все, давай. Найсильніший вокал і найбільше сумнівів – це в ній. Всім привіт! Я Кола, мені 28 років, я з міста Харкова, і це моя третя сторіс на «Голосі країни». Я вже була на «Голосі» у 6-му сезоні, але мені тоді не вдалося потрапити на прямі ефіри. Я піду далі з Настею, тому що я знаю, як це складно знову і знову знаходити віру в себе. Я в тебе вірю. Голос неї мощний, прям капець. Я не знала, що вона поє на танцях. Її опит – це, в принципі, її плюс. Я співала, блін, у тіні. Мене ніхто не бачить. Якщо вона зможе вімкнути цю от внутрішню енергію, яка в ній є, то вона зможе залишити позаду інших учасників. Забыла. Ну ты же артист. Да. Ну что ты делаешь? Никогда не говори про себя в микрофон вот все, этих фраз. Буду. Это тебя не делает профессионалом вообще. Було, напевно, багато зруйновані якісь очікування. Мені б дуже хотілося, щоб вона все ж таки перегорнула цю сторінку і йшла далі. Цей проект мене вчить. Ні, Настя, давай, вір у себе. Я маю право бути у прямих ефірах. Не займайте мене, я не можу ще. Звісно, що я буду співати так, як ніби в останнє. Бо як вона поє, то всі готові платки зразу. Знову вода, всі ми знаємо один один. Хтось благає до мене йти, а комусь вже підмило тин. З неба знову вода, вода, тож є на медвох долин. Ще не була весна, вже осінь вітає. Рік прошу мов водою всіх нас мив. Листа були. О, это жесть.
І це Кола! І бумбок жіночим голосом звучить ще крутіше! Круто! Браво! Пісня, яку співають три артисти в оригіналі, Настя на нашій сцені заспівала сама. Большая молодец. Я в шоці просто-напросто. Вам заважає щось? Я слухаю, думаю, господи, як так можна мати все, таку машину, і чимось бути незадоволеним? Таке враження, що ви не хочете далі йти. Я задоволена дуже, і ну просто це така пісня. Я ж коли співаю, я ж розумію, про що я співаю. Ви зрозумієте одну річ. Для мене ви найкрутіша зараз з Діміна команди, і не тільки у Діма. Я тільки щось вас тримаю. Але я б на Діменому місці вас не відпустив. Дякую. Коли я брала участь у «Танцях з зірками», це приблизно щось дуже схоже, тому що є ти, твій партнер, паркет і голос. І я на танцях просила музичного продюсера, аби для мене співала Кола. Я просила, тому що цей голос, він надавав мені впевненості, сили. І я досі не розумію, чому реально така артистка досі ще змагається за своє місце бути на сцені. Можливо, не вистачає ще просто впевненості. Віри, так, я її тут здобуваю кожного виходу на сцену. Я дуже за тебе вболіваю, і я дуже хочу, аби ти сіла на стілець. І насправді ти зараз конкурентка і не тільки Любі, але й хлопцям теж. О, я буду молча. Все. Бездоганне виконання. Бездоганне виконання. Віру, тобі все потрібно здобувати. Так, потрібно. Тому що ти, вже маючи такий досвід весь час, сумніваєшся, чи правильно ти йдеш, чи ні. І коли в тебе з'явиться оця впевненість в очах, і той голос задзвонить, який дзвонить, і ми всі чуємо, розумієш? Блін, капець, господи, Настя, блін, я зараз буду плакати за неї. І тобі потрібно трішечки. Юля. Да, Юля, тут я хочу бути поряд, коли ти будеш казати. Добре, Юля, я за. Будь ласка, контролюй і тримай момент впевненості в собі і самовпевненості. Це дуже різкий перехід, і ти можеш його не помітити. Я щиро вважаю, що твоє місце не в прямих ефірах «Танці з зірками», а в голосі країни. Зараз сідаєш на місце Люби. Люба, пробач. Це було очевидно. Кола, ми вітаємо тебе. Ти продовжуєш в команді Діми Монатіка боротись за перемогу. Давайте поаплодуємо, Люба. Люба, ми хочемо почути тебе. Ох, моє місце зайняла дуже талановита, щира. І красива. Ти повинна бути тут. І мені не шкода, я за тебе дуже щаслива, і я бажаю вам щирої удачі, і рвіть, ви дуже всі круті. Дякую вам. Ти теж. Любов Дробина. Любо, дякуємо тобі. На нокаутах залишає наше шоу, але це крутий етап, і ми бажаємо тобі, Люба, удачі. Дякуємо тобі. Отже, це трапилось. Ми перезавантажили голос країни. Для того, щоб відкрити для вас нові, неймовірні, особливі таланти, дивись ексклюзивно на 1+1 та на 1+1 відео. Дивись «Голос країни» ексклюзивно в ефірі каналу 1+1 та на 1+1 відео.